дійсно даємо ручку, подав і наш рахунок. Так ручно, що лише на вас. Ні, на мені. Окей, значить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And go step. Прикутник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Підхватили 3, 4, 5, 6. Підготовили 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут 1, 2 залежності від мелодії, ми доводимо до разу, до восьмерки. На 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це був другий раз. Хорошо. Які є фішечки, які...